Міша, привіт. Дякую тобі за твій час. Радий, що ми нарешті зустрілися. Трошки поговоримо про нашу співпрацю, про завдання, які перед нами стояли, і про результати. Це цікаво всім. Можливо, ти трішки розкажеш про себе, поділишся своїм досвідом, скільки років функціонує агенція, чим займаєтеся, в яких нішах. Да, конечно, конечно. Привет, Марьян. Да, я основатель студии UHDI. Мы создаем дизайн для SaaS-платформ, CRM-систем, мобильных и веб-приложений разного уровня сложностей. На Upwork работаем уже больше 3 лет. Угу, угу. А які ваші основні ніші? Чим займаєтесь? Э, Healthcare, Угу, cryptocurrency и так далее. Да угу, много направлений. угу. Это же Upwork. Як завжди, як завжди, скажи мені, будь ласка, які виклики ти зустрічав в своїй роботі? От стояли перед тобою. Окей. Так, основная задача у нас была в том, чтобы освободить нашу команду от ручной работы, Мгм. рутинной, увеличить количество и качество лидов, а также повысить конверсии. К сожалению, наши сотрудники тратили половину своего времени на ручной поиск работы, что сказывалось на эффективности и скорости ответов клиентам. Это Угу. основное. Угу. Дивись, ти пам'ятаєш, як ми з тобою взагалі познайомилися, і що тебе взагалі спонукало, що тебе переконало звернутися і почати співпрацю? Да. Я нашел статью с анализом рынка Upwork, Угу. которая меня привела к GSD и к тебе. Ты предложил не только настроить фильтра GSD для более точного поиска, но, как помню, и глубокое персональное изучение рынка для Угу. оптимизации наших процессов. Так. А скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш, які етапи, як в нас будувалося співробітництво, які рішення, які проблеми ми вирішували? Так. Мы сначала провели встречу, Угу. где разобрали уникальные аспекты и потребности моего бизнеса. Потом ты провел тщательный анализ рынка. Это дало мне Да. ясное представление о тенденциях, возможностях, которые у нас есть. После этого мы подробно изучили собранные данные, скорректировали нашу стратегию лидогенерации. Ну и, наконец, да, ты тонко настроил фильтры GSD, и, собственно, это помогло выявить именно тех лидов, которые нам очень нужны. Так, я пам'ятаю ситуацію. Пам'ятаю. Дивись, ми побудували систему фільтрів, ми провели індивідуальне дослідження, ми ітеративно довели систему фільтрів до прийнятного результату для нас. Тобто ми зробили чисту вибірку цільових робіт. Ми трошки покоригували процеси оптимальних годин роботи для твоїх лідогенераторів, оптимальних днів роботи для твоїх лідогенераторів. Провели корекцію цінової позиції на ринку. І тепер було би цікаво, які зміни ця наша робота принесла в твій бізнес. Я понял. Мгм. Так, преобразование процесса поиска привело к сокращению времени на ручной поиск до минимума, Угу. ну и повысила эффективность работы команды, соответственно. Мы также заметили рост количества целевых лидов, Угу. благодаря возможности работать вне ограничений Upwork, RCS. Ускорение реакции на запросы значительно улучшило конверсию благодаря оперативности и точности наших предложений. В общем, конверсия в ответы у нас выросла с 2% до 10%. Угу. Были внесены стратегические изменения, включая переработку ICP, расширение географического фокуса и адаптацию рабочего времени к часовым поясам наших основных клиентов. Угу. А скажи, будь ласка, основна задача, яка стояла в звільненні роботи лідогенераторів робочого часу, скільки приблизно вдалося зекономити часу шляхом автоматизації? До половины времени. Половину.
человека, который Мгм. ежедневно искал джоб-посты, на которые бидится, и писал cover-letter. Да, вот половину работы этой всей GSD закрыло. Я зрозумів. А скільки це приблизно годин в день? Давай якийсь дуже середній. Я розумію, складно визначити, бо це потрібно підрахувати системно. Скільки приблизно годин в день воно почало тобі звільняти? Тому що ми от сказали, що у нас конверсія в відповідь виросла з 2 до 10 через системний вплив на ряд параметрів, через наповнення цільовими клієнтами, через збільшення швидкості відгуку на роботу, збільшення швидкості відповіді клієнту, збільшення швидкості написання пропозала. А от який цифровий можна було би назвати цифрове покращення в кількості звільненого часу? Времени. Да, 3-4 часа. 3-4 часа. Ну, Ну, да. це хороший результат насправді. Еще. Скажи тоді, будь ласка, ще, яке твоє враження від співпраці з GSD? Якщо ти тут, напевно, всі розуміють, що враження хороше, тому що ніхто просто так не йде на запис кейс-стаді, але хотілося б просто твоє враження, твоє відчуття як людини, як фаундера з точки зору B2B. Хорошо, хорошо. Да, это стало, так скажем, настоящим открытием в мире опорка или дегенерации. Мне очень понравилась дотошность твоя и твоей команды и способностью углубляться в детали, находить такие индивидуальные решения, да, для моего бизнеса, для наших, так скажем, ICP, выявления ICP, ну и так далее. Я зрозумів. Міша, мені було з тобою так само приємно працювати, як тобі зі мною. Тому що справа в тому, що одним з основних критеріїв успіху в всій цій справі це не тільки те, що роблю я або робить моя компанія, це ще те, що робить великою мірою мій клієнт. Бо весь цей тул, все це дослідження ринку, це якби не магічна паличка. І тут не досягнути успіху виключно встановленням якоїсь автоматизації або навіть дослідженням ринку. Я тобі дякую за те, наскільки системно ти підходив до всіх процесів, наскільки ти послідовно боровся за підвищення і конверсії, і роботи з лідгенами, і впровадження змін, за твій open mind, за те, як ти приймав нову інформацію і нею оперував. Скажи мені, будь ласка, кому б ти міг порекомендувати взагалі цей тул, так без знаєш, нахвалювань, без нічого, просто з точки зору твоєї як бізнесмена, як людини, якої є агентство на опорку, кому ти взагалі вважаєш, він може бути корисний? Да, собственно, всем руководителям и владельцам бизнеса, которые работают на Upwork, вот, желающим автоматизировать процесс лидогенерации, да, освободить время сотрудников, глубже понять, как повысить эффективность работы. Ну, естественно, все в ключе Upwork. Угу. Вот этим людям, да, советовал бы. Я, напевно, що в кінці таке філософське просто питання задам про те, які, можливо, в тебе були висновки або уроки, або якісь враження, щось, що може повпливало на тебе в кінцевому рахунку. Я думаю, может, самым главным даже уроком я бы назвал то, что полное понимание собственной ниши Угу. и потенциала возможно только через глубокий анализ данных и адаптацию под те тренды, которые сейчас есть. Вот это вот самый главный урок. Ну, я, напевно, в першу чергу з тобою погоджусь. Як людина, яка досліджує ринок, я однозначно з тобою погоджуюсь. Більше того,
Я мушу підтвердити, навіть я, працюючи на Upwork до того, мені здавалося, що я знаю набагато більше, ніж я зрозумів при аналізі навіть своєї ніші вже постфактом, грубо кажучи, коли я почав займатися всім цим. Тому я з тобою повністю погоджуюсь. Хоча всередині було абсолютне розуміння, що якесь відчуття, що я розумію. 100%. Добре, Міша, дякую тобі величезно за твій час. Дякую, що поділився своєю історією. Дякую тобі. Радий тебе знову бачити. І тобі всіх успіхів в бізнесі, тобі всіх успіхів на Upwork. І до нових зустрічей. Продолжаем работать. Тоді тобі гарного дня. Спасибо, пока.